Так, от він, це парень. Привет. Простий. Привіт. Тільки наполеончики. Життя історія. Космос. Ну такі бардачела трохи в тебе, ні? Та ну, як сказати. Очима захисника. Кочеріді стоїть найвищий захисник. Ах, між ногами очечко получив. Чесно кажучи, стидновато стає. Підписуйтесь на канал Трендец, ставте лайки, ставте колокольчики і приятного просмотру. Усім привіт, це Трендець, і ми приїхали в гості до одного із найбільших талантів українського футболу – Михайло Мудрик. Йому лише 18 років. Він дебютував уже за донецький Шахтар і зараз грає в оренді за київський Арсенал. Про цього футболіста дуже багато говорять, але наскільки він талановитий? Чи реально цей футболіст відповідає тому шуму, який біля нього створюється? Ми перевіримо скіли, характеристики Мудрика, виставимо йому оцінки і покажемо його картку. Михайло Мудрик, рубрика «Талант». Поїхали! Не плач, Роні. Все буде. Другий Роналд. Третій. Ти на Гітреселтіка, я дивлюсь, да? Карпат. Карпат. Команда 4 Роналда, ви всіх виносите, да, мабуть? Так, так. Так, от він, це парень. Привет. Простий. Привіт. Як ми знаємо, ти взагалі ж не виїжджаєш нікуди звідси. Постійно тусиш тільки в щасливому. Ну, в основному, да. Це не заважає тобі чи навпаки десь обмежує? Та ні, мені це тільки допомагає. Що мені треба, мені вийти, щоб поле рядом було і все. Дивись, на тобі вже там прилітало і від тренера Арсенала за те, що Міші треба більше сконцентруватися на футболі, а не роздавати інтерв'ю. Ну він казав тобі взагалі, Мішань, давай нам може менше медійно світись. Я просто не розумію людей, коли говорять, взагалі сконцентруйся більше на футболі. Чесно, для мене це як-то странно. Не знаю, що для мене номер один є. І тому, мабуть, вони так і говорять. Ми тут випадково просто йдемо, зараз говоримо про тренера, про медійність. Бабах, і з Ігорем Івановичем поговоримо. Тренером Арсенала. Ми знаємо, що ви не дуже хотіли, щоб Міша, ви говорили навіть, поменше Міші давати інтерв'ю. Ну так, да, я так думаю, так. Да. Ну, как бы, хватит уже это. Я не против, чтобы давать интервью, например, там, как бы это, ну, тоже есть такое, знаешь, не сильно. Все в свое время. Нет, он правильно там дает, там в Фейсбуке я вижу, там, в Инстаграме, там, он там это. Ну, чуть-чуть поменьше. Я ему просто не могу так. Ну, сегодня еще дозволяете нам. Один разочек, и все, и мы відпустим Мишу, да. Нормально все, відмазываю, не буду тренер більше. Більше дозволяю. Сука, це хто, що за? Добрий день. По фізпідготовці. Да. Добрий день. Есть. Так тут можна і одружитися, да? Походу, да, на базі же. Так, да. Ну так піднімешся після тренування і додатковий, да, нагруз? Опа, окей. Шоколадки, барні. Хіба можна їсти? Тут і кухня, і спальня, і все, що так на. Клас. Полуничка. Ну ти по солодкому, да, я дивлюсь, нормально виступаєш, да? Тут і тортики, наполеончики. З утра тільки, або вечором з чаєм разиш. Ух ти, глянь, тут в тебе книжок в порядку. Справа те, що прочитав, зліва те, що ще ні. На реальних событиях теж. Очень крутая, советую прочитать всем. Жизненная история. Така полочка книг у молодого футболиста, якому всього 18 років. Це Біблія? Це мені зробили подарок. Англійську? Да. Жога Боніта? Ну, звісно. Рональдіньо? Да. Це ти прям з ним спиш, можете? Ну, да. Реально спиш на подушці з Рональдіньо? Ну. Колоночки, взуття? Да. Ну, все особливо, це просто космос. Ну, такі бардачела трохи в тебе, ні? Та ну, як сказати? Неймар – це те, з чим спить Мудрик. Сенсенсіон. Ексенсіон. Ну, ви зрозуміло. І ікони Божої Матері, Святого Миколая, Ісуса Христа. Ну, і його дружочок теж якийсь. Мабуть, якась, я не знаю, батьки чи дівчина подарила, так? Ні, це я подарую своїй дівчині, яка буде. Дівчата, якщо ви подивитеся, Міша Мудрик, вже вам прилітає подаруночок від нього. Якщо вдруг ви зможете завоювати його серце. Зараз мені будуть одразу писати із-за Мішки тільки. Нормально. Погнали. Арсенал зараз взагалі б'ється за виживання. Фактично кожен матч – це рубка там сумасшедша. Да, да. І тут ти переходиш 18 років, дриблер, людина з там фантастичною технікою, ну точно не та людина, яка там в відборі працює і паше. Та більше Арсенал більше захищається, ніж там біжить в атаку. Да, ти все правильно говориш, що тут так і є, і знаєш. Я не хочу говорити, що там тяжело. Я просто думаю, що цей період житті, який випав іменно в это время, нужен будет мне сейчас больше, даже чем играть в той команде, в которой я бы показывал бы свой лучший футбол. Мне кажется, не все просто так, и не просто так все сложилось, что я перешел в Арсенал, который, ты правильно говоришь, что играет большую часть времени без мяча, постоянно в отборе, каждая игра на результат.
где почти нет места красивому футболу, либо там кентам, водкам каким-то. Так а что ты выбрал всю команду? Наверное, самая главная причина из-за того, что я тут знал тренера Ивановича, и поэтому я знал, что он мне будет доверять место в основе, и для меня именно в приоритете самое главное играть было. Принцесса, привет! Как вам, симпатичный хлопчик? Нет. Нет? Миша, просто не твоя аудитория. Да, не моя. Да. Именно я уже почувствовал, что такое мужской футбол, почувствовал уже уровень УПЛ, я уже почувствовал эту борьбу, почувствовал эти скоростя. Той момент, коли ти відчув, це реально УПЛ. Я тепер розумію, що таке УПЛ. Ну так, да, наверное, в борьбі. Во второй, может, или в третьей игре я уже сразу понял, что это уже не пацанчики играют, это уже мужики играют, и они. Если чуть-чуть спорный матч, мяч, то они уже пожестче ногу и уже можешь отлететь спокойно. Ты игрови бутсы? Да. Да, это бутсы Неймара. Мудрик, Боже благослови. God bless. Да. Аж. Да. Блін, ну ці провокації Неймара знову, він навіть і в бусах, да? Тут всім типа рот хоче закрити. Ну так, да, так. Да. Улюблена футбольна команда? Барселона. А улюблений футболіст? Неймар. Улюблений тренер? Гвардіола. Погнали. І так, Міш, у нас 10 характеристик, ми ставимо оцінку від 1 до 10. Перша якість – це талант. Талант – це та якість, яка дається більше від природи і те, що закладено в тобі. Цю якість оцінили в дев'яточку. Дев'яточка, тобто ти один із найталановитіших футболістів в Україні. Що тобі дано по природі? Розкажи. Іноді мене смішить те, що говорять, що я талантливий. На самом деле я просто дуже багато роботи. Не раз вже приводив пример, як я приїжджав в Металіст. Ну, я не виділявся, я був, ну, можна сказати, хуже всіх. Но я просто понимал, что я хочу стать лучшим в этой команде, я работал больше всех и потом становился лучше. Швидкість у Міші Мудрика – це одна із найсильніших якостей. Він дуже круто рухається і з м'ячем, і без м'яча. Швидкість тобі поставили дев'яточку також. Футболісти без швидкості фактично в атаці грати вже не можуть. От много є футболістів, у которых быстрых, но у нього не буде там техніки ведення м'яча на скорості, і він просто буде кидати. И он не будет рассчитывать ту силу, на сколько там надо мяч прокидывать. Или в какую сторону лучше прокидывать. Это если честно, ну, скорость скоростью, но я считаю, что самое главное это то, что в человеке в голове. Если он будет умный и плюс скорость, то мне кажется, это бомба будет. Удар у Міші Мудрика, один з найкращих в своєму поколінні, йому також поставили цифру 9, робили челендж, удари Міші Мудрика проти Владислава Калітвінцева. Ви цей відос можете подивитися. Над моєю от головою буде буквочка І, можете класнути і подивитися, як б'є Міша Мудрик. Дриблінг, ще одна якість така швидка у Мудрика. Також прекрасні фінти, ви можете подивитись, ми окремий відос знімали. По тому, як вміє Мудрик там з м'ячем жонглювати, цю магію, можете подивитись також відосику, він буде в кінці нашого відео. Ну, в ігрі можна... Ну, так, діть. Короче, є одна фінтюля, яку ми дуже сильно хочемо, щоб Міша Мудрик зробив в офіційному матчі, підхопити м'яч двома ногами і перекинути його через голову. Якщо ви хочете, щоб він це зробив в офіційному матчі, поставте лайкос і напишіть у нас під відео коментар про це. Ну а зараз ми покажемо, як це приблизно буде виглядати очима захисника, якого Міша так обіграє. Тут Хачеріді, от Хачеріді стоїть найвищий захисник. Чечка получив! Ой, блін, в другий раз вачечка получив! Чесно кажучи, стидновато стає. Ну, я тобі скажу, тобі хоч поставили 9, але ті матчі, які от в УПЛ, наприклад, ти вже зіграв, то було видно, що набагато важче. В тебе класні показники по дріблінгу, класні обводки, в тебе виходить це все робити в молодіжному футболі. Но в дорослому футболі це буває дуже рідко. Футболісти із
такої, як там Азар, наприклад, Салах. А це футболісти топи, на які грає вся команда. А футболісту 18 років грати в такому стилі, в якому ти грав от по дітях, іти в обводки. Це, мені здається, дуже величезна рідкість, тому що кілька обрізок і можна просто сісти там на лавку і сказати, чувак, ну у нас такі футбол там не грають і так далі. Ні, просто це, я вважаю, залежить від тренера і залежить від команди. І якщо я так же само, я мог в юношських чемпіонатах так же само мог раз пойти обыграть, два, три. Если у меня раз не получилось, два не получилось, и с этого тренера и команды не делают никаких таких больших проблем, то у меня потом остальные 5-6 я 100% введу. Игроки атакующего стиля не понимаю, когда они принимают и дают пас назад, видя перед собой защитника, либо же просто принимают и им говорят там «сохрани». Ну а хто тоді буде обостряти гру, хто буде створювати опасні моменти. Ну, для чого взагалі нападаючі потрібні? В Лігі Чемпіонів тот же Аякс. От вам буде цікаво, просто вбейте якогось футболіста Нереса, либо же Зієша, і просто посмотрите його обзор матчу в якомусь любому матчі чемпіонату Голландії. Посмотрите, скільки раз він йде обіграти, посмотрите, скільки раз він теряє. Посмотрите, скільки взагалі він раз теряє. Ну і а потім він виходить в Лігу Чемпіонів, і він все те ж саме робить, але у нього вже все те ж саме виходить. Ну, зараз в Арсеналі була піханіна, там, можливо, від когось із досвідченіших футболістів. Типа, Міш, треба взяти простіше? Там... Да, говорили, ну, грай попроще, та сохрани, зачем ти лезеш, там, ну таке, ну... Передачки тобі поставили уже не 9, це вже 7. 7 поставили через те, що ти завжди хочеш загострити гру. Ти завжди шукаєш найбільш важке рішення, завжди хочеш знайти, вивести когось один на один. І через те велика кількість в тебе браку в передачах. Тому тут є куди прибавляти. І так, якраз і експерти говорять, що треба інколи зіграти простіше, ніж постійно дивитися тільки, як загострити гру і багато втрачати м'яч. По мудрику скажіть, команда б'ється фактично за виживання. Як правило, ми звикли, що треба такі там мужики з досвідом, які просто там рубаються. Тут один із найбільш талановитих молодих пацанів, дрибльор, який багато обводок і так далі. Як оце скомпонувати? Результат, якби треба, і якби надійна гра, ну і технічно красиво. Ну, почаще, зараз Миша говорить, почаще треба обіграли, дав передачку і потім відкрився. Я думаю, виросте хорошого футболіста. Согласен повністю. Я завжди, коли мені м'яч, завжди, якщо не обіграшом, завжди хочу якось передачей. Сделать неожиданно для соперника. Ну, назад последний, это уже самый крайний вариант, чтобы просто назад отыграть. Ну, не люблю я назад играть. Я хочу сказать, вообще ни в коем случае не надо меня вообще никогда-то возвышать. Или говорить там, что я самый талантливый футболист, либо же говорить, что один из лучших игроков там до 20 лет. Это не надо так говорить. Ну, и не надо там про меня говорит, что я там лучше, чем кто-то. Ну, оно мне не то, что не помогает, оно, ну, иногда бывает расстраивает, иногда бывает, что кто-то там напишет, там, с лучшим футболистом Украины и выложит со мной фотку, я, ну, могу написать и говорю, да удали, либо же создают какие-то фан-группы, Кинг, Мудрик, и я, типа, я сразу пишу, говорю, ну, поменяй название, либо же удали группу. Говорю, не надо Кинг, не надо никаких королей, ну, напиши просто там, ну, я не знаю. Що хочеш, ну давай без Кінгів, давай без Best Mudrik, давай без такого. Мислення на футбольному полі, ті рішення, які ти приймаєш, те, як ти мислиш і як ти працюєш і в важких ситуаціях, і коли в команди все виходить, і коли не виходить. Тут оціночка 8. Як взагалі можуть бути креативні дії оправдані? Ну, ти зробиш креативне дії, не пройде, скажуть, типа, ну, что ты исполняешь вообще, что ты делаешь, ну, тут вообще это недопустимо. А если же оно пройдет, и, ну, и вы забьете гол, все будут тебе хлопать, и все будут рассказывать, ну, какой ты в порядке, ну, как ты так додумался, либо же, как тебе в голову пришла такая мысль, ну. Оборона. Це та якість, як ти і з м'ячем, і без м'яча. Тобто, як ти вступаєш в відбір, як ти обороняєшся. Це твоя найслабша сторона поки що на даний момент. Тобто, тут тобі треба багато прибавляти, і тут оцінили тебе в 6. Іноді я просто не розумію, як хочуть, щоб я оборонявся. На самом деле, якщо от у мене на всі ігри, от, ну, от мені тренер перед ігрою буде говорити, яка іменно у мене установка буде в оборонительних діях на ігру, то для мене це ніякої трудності не составить. Там правильно перекрывать зоны, либо же перемещаться. Ну, для меня, вот потерять мяч,
и сразу же вступить в отбор первые 3 секунды на максимальной скорости, просто максимально. Для меня это, ну, в миллион раз лучше, чем потерять мяч и потом бежать 50 метров обратно, еще там за своим защитником, если доставать его на полной скорости, а потом ты как нападающий, ты потом должен будешь разгонять атаку, тебе дают пас, а у тебя уже просто нету сил, чтобы, ну, дальше как-то придумать какие-то решения, придумать, как там обыграть, какой-то пас отдать. Ну, для меня это, ну, это было, для меня это идеально, когда вот команда сразу же вступает после потери мяча в отбор, это лучше все. Значит, Україна – це Шахтар. В Шахтарі ти міг би нормально в порядку оборонятися. Якщо там уже Тайсон і Марлос можуть оборонятися, то… Ну, а в Шахтарі, кстати, да, там в Шахтарі сразу же, це теж обов'язкове правило, після потери сразу в отбор вступати. Про це знаєтесь, як ти пашеш, як ти робиш більше, ніж у тебе вимагає тренер на тренуваннях, на після тренувань і так далі. Як ти себе взагалі готуєш і своє тіло? Тут тебе оцінили фактично по максимуму дев'яточку. Дев'яточку, ну всі ви знаєте, що Мудрик залишається після тренувань, тренується. Про це говорив Ратань, про це говорили різні тренери. Ти працюєш більше, ніж від тебе вимагають. Ну блін, братан, кидай їсти солодке. Барні, кіндери, ну це... Так я наоборот, хочу чуть-чуть набрати, а у мене не виходить. Угу. Тому що я, ну... Може глисти? Тому що я, ну, помимо обычних тренировок, сам дуже багато займаюся, і у мене в 2 рази, в 3 рази більше калорій уходить. І я просто, ну, я можу дуже великі порції їсти, навіть 3 рази в день добре кушати великими порціями, але я все одно не буду наїдатися, я все одно... Ні, я буду наїдатися, але я не буду поправляти. Потенціал. Це те, якщо взяти всі твої дані, які є от прямо зараз, що ти з цими даними, і з тою кар'єрою, яка в тебе складається на даний момент, чого ти можеш досягнути? Тут тобі поставили оцінку 9. В тебе вірять всі, в тебе є все для того, щоб бути топовим футболістом. Фізичні дані, у тебе є працездатність, ти працюєш більше над собою. Клуб «Шахтар», в якому ти вже граєш і вже дебютував. У тебе є «Арсенал», і ти один із тих футболістів, який вже грає в українській прем'єр-лізі. У мене от як будто я одяг штори, і я не бачу нічого, що як будто відбувається вокруг. Я бачу іменно ціль, до якої я йду, і над якою я працюю кожен день, до якої я стремлюсь. Говорить про те, що дуже схоже, що ти намагаєшся копіювати якусь поведінку Неймара в татухах, в словах, Бог, там, фінти і так далі. Дуже багато паралелей. Ну, навіть буци ми побачили такі, там, як Неймара. Ну, реально багато, що я подібне. Да, согласен. Но, смотрите, от не путайте. Я ж уже теж не тот мальчик, которому 12 либо 13 лет, который видит Неймара и просто хочет подражать ему просто во всем. Просто до таких мелочей, как какой у него там гель для волос, как он одевается, какие у него трусы, как он... Его поведение. Я ж тоже, ну, не маленький мальчик, я тоже понимаю. Миш, ну ты спишь на его подушке с его фотографией. Да, ну, я не беру с него пример, как с человека. Но он для меня, ну, не кумир даже. Это просто футболист, который сейчас играет, больше всего мне нравится. Его ж хейтить просто дуже багато, якщо подивитись. Может, сейчас не будут верить моим словам, но я очень расстроен его поведением, ну, как он относится к футболу. У него просто такой божий дар, у него такой талант. Я считаю, если бы у него была хотя бы 0,2 такой работоспособности, как у Роналду, допустим, мне кажется, он бы стал бы очень большим футболистом. А ты сделал вот татуху новую, да, якусь на пальце? Ши? Вот это нет. А, это что? Это было у нас. А, ну покажи. Коли ти забуваєш, ти так святкуєш? Ну да, буде, думаю. А, буде що так? Ну, не завжди, але іноді, да. Супер, а на другий палець можеш зробити нам по дружбі трендець, і отак от якийсь, коли віддасиш, там, чи заб'єш красивий трендець, от буде там зверху палець, буде кроспрома. Щоб тут написати трендець? Тільки не на цьому пальці, бля. А, не на цьому? Карточку твою показую. Показую карточку. Давай. Так, дивись. Всю карточку, ну і маленький теж твій комент. Загальний бал у Міші Мудрика 82. Це дуже хороший бал для футболіста, якому 18 років, який тільки починає грати в прем'єр-лізі. Я все одно розумію, що треба краще і треба ще краще. І є куди рости во всіх показателях, от, со всеми я согласен.
Так, по соціальній мережі. Це твій аккаунт. Давай. Один із найбільших інстаграм-каналів серед молодих футболістів України. Уже в тебе скільки тисяч підписників? 22. Ну, я, чесно кажучи, також підписаний. Не вистачає для от футбольного аккаунта футболіста таких дівчат напівголих, ну, такого, знаєш, такого гламурчика побільше якось. Зверніть увагу, от слоган Мудрика, який вже прикріпився до нього. Boy with big dreams. Хлопчик з великими мріями. Полюбив Ісуса, ти ризикуєш стати щасливим. Хотів би двох наступних футболістів, ти хотів би побачити в рубриці «Талант». Кого? З «Динамо», думаю. Циташвілі? Да, да. І другий? Супрягом. Ми дуже хочемо, щоб ви розвивались, ставали сильнішими, грали футбольчики. Для цього у нас є подарунок. Ось цей футзальний м'ячик для вас, щоб ви із банди зі своїми пацанами в дворі також рубались. Ми хотіли подарувати. Що вам потрібно зробити? Написати в коменті під цим відео, де б ви хотіли, щоб Міша Мудрик продовжив свою кар'єру в там наступному сезоні або в найближчому майбутньому. Напишіть, в якому клубі, який чемпіонат і чому. Міша вибере сам найкращий комент, який йому сподобався. І ось цей м'ячик прилітає вам. Що потрібно зробити, читайте в описі, але обов'язково запам'ятайте три речі: лайк, підписка і дзвіночок. Підписуйтесь на канал Трендец, ставте колокольчик, ставте лайки.